Схема отримання кредитів для власників квартир та будинків на заходи з енергомодернізації максимально спрощена. Вона передбачає для кожного процедуру логічного, простого і необтяжливого ланцюга простих дій – від вибору товарів у магазині, оформлення у банку теплого кредиту до отримання відшкодування від держави. Людина подає документи, також документи спрощені, це довідка про свої доходи за останні 6 місяців, паспорт, код. Оформлюємо кредит, займає ця процедура 2 дні. І далі останній крок – видача кредита. Далі людина лише чекає відшкодування від держави. Термін дії теплого кредиту розрахований для індивідуальних осіб на 3 роки. Але банківська практика вказує на більш короткий термін. Багато людей, отримуючи відшкодування, вони гасять. За дострокове погашення немає ніяких додаткових комісій. Найбільш затребуваним в програмі пільгового кредитування серед криворіжців є твердопаливні котли та матеріали з утеплення осель. Паралельно з державною програмою кредитування заходів з енергозаощадження діє і міська. Вона передбачає кредитування робіт з енергомодернізації для ОСББ. Відшкодування йде від 40 до 70%. Це відшкодовує держава плюс додатково 20% міського бюджету. За минулий рік програмою державного кредитування утеплення осель скористались понад 3 тисячі криворіжців. У поточному році вже майже 2 тисячі людей. Вони стверджують, умови теплого кредиту вигідні. Авансовий внесок складає 10% від суми кредиту. Ставка майже 18%. Відшкодування від держави дає змогу одразу погасити цей кредит банківській установі. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Програма «Цей день».